Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці. Привіт, мене звати Аня. А мене Дарина. Сьогодні ми вам розкажемо про погоду Тернопільській області та в самому Тернополі. В Тернополі очікується хмарна погода. Вранці сильний дощ, який поступово слабшає. Вночі дощ з снігом. Температура повітря буде від плюс 2 градусів до плюс 7. На Тернопільщині 3 січня протягом усього дня погода буде похмурою. Дощ зі снігом, який йтиме вночі. Вранці зміниться на сильний дощ. У другій половині дня він послабшає і до вечора закінчиться. Температура повітря вночі плюс 2 градуси, а вночі 6 градусів тепла. Передаю привіт всім своїм рідним і друзям. Бажаю всім тернополянам гарного дня! Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.